Jim Cora. Окрім поділу на короткі та довгі, голосні в ірландській мові також діляться на широкі та вузькі. Вузькі голосні пом'якшують вимову приголосних, які стоять перед ними, а широкі голосні не впливають на вимову приголосних. Це подібно до того, як в українській мові є голосні, які пом'якшують приголосні, які стоять перед ними. Це голосні «і» та літери «я», «ю», «є». Широких голосних є три. Це «а», «о», «у» – короткі та довгі. А вузьких голосних – дві – «е», «і» – короткі і, відповідно, довгі. Наприклад, «паста», що слово на позначення макаронів, в ньому вимова приголосних залишається такою, залишається широк без змін, тобто паста. Так само, якщо говорити про довгі голосні around, хліб, вимовляється так само без зміни приголосних. У випадку з вузькими приголосні змінюють свою вимову. Наприклад, mill, med. М буде пом'якшена і Л буде пом'якшена, міль, а не міл. Так само з довгими голосними щекін, курка. В ньому всі звуки С, Щ перетворюються на Щ, К перетворюється на К і Н замість Н. Ми про це поговоримо детальніше в розділі про приголосні.